Комфорт замість буржуйок та пристосованих приміщень. Військовим на Криворізькому напрямку передали мобільні стоматологічний кабінет і прально-душовий комплекс. Їх захисники зможуть використовувати безпосередньо в зоні виконання бойових завдань. Крім того, переобладнані під потреби ЗСУ автівки ще й автономні. Кожна має свій генератор. Про нормальні санітарно-побутові умови для бійців на передовій подбали благодійники. Цей прально-душовий комплекс може працювати як стаціонарно, так і мобільно. Всередині дві пральні машини, сушарка і чотири душові кабінки. У звичайних умовах комплекс підключають до централізованої системи водопостачання, якщо його потрібно запустити у поле і є бак для води. Для того, щоб використовувати в польових умовах, установлений бак на куб води. Там ззаді встановлений насос, який машиною підвозиться, вода заповняється, це при відкриванні крану насос підключається і моється. Виключили кран, насос останавлюється, вода набіжить. За 12 годин можна около 80 чоловік помити. 24/7 військові зможуть також отримувати й стоматологічні послуги. Військовий лікар каже, кожен з нас двічі на рік має відвідувати дантиста. Наші захисники – не виключення. Нині до нього за стомат-допомогою щотижня звертаються 20-25 бійців. Набір обладнання в мобільній стоматології елементарний. Крісло, рентген, установка для дезінфекції інструментів. Ця установка нам дасть можливість, не відриваючи людей від повсякденних завдань, а завдання однозначно важкі, складні, це боротьба за нашу незалежність, надавати їм адекватну стоматологічну допомогу в об'ємі пломбування, в об'ємі екстракції, ну, окрім, звісно, протезування. На морально-психологічний стан бійців на передовій та виконання ними бойових завдань впливають не лише наявність військової техніки та озброєння, а й соціально-побутові умови. Тож можливість нормально помитися, випрати одяг та подбати про здоров'я вкрай важлива. Починаючи з лютого місяця, дуже багато всього було зроблено, дуже багато було надано військовослужбовцям на передових позиціях, включаючи оптичні прилади, включаючи і інші засоби для того, щоб зупиняти ворога. І хотів наголосити, що незважаючи на 11-й місяць війни, підтримка Збройних сил з боку цивільного населення, з боку волонтерів, меценатів, вона ще підсилюється. Ми не будемо зупинятися і будемо нищити ворога до останнього і будемо звільняти наші землі. У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, військові боронять нас на передовій. Наше завдання в тилу – подбати про максимально комфортні умови для захисників. Авто приїхали з Тернопільщини. Тамтешня фірма спеціально під ці мобільні комплекси виготовила усе обладнання. Хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять. Прально-душовий комплекс та стомат-кабінет не лише мобільні, а й автономні. Кожне авто має свій генератор. Альона Вєтрова, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий».